Чому по цивільній обороні не проводяться навчання? Чому поки не стали бомбити Маріуполь, ми про це тільки зараз згадали? Чому пожарні наші інспекції МЧС не стоїть в центрі міста? І не, ні, ну я задаю питання, закінчу. Не обучає це. Чому у нас взагалі навчання медицинське не проводиться? А що це дає? Я поясню, чому я це добиваюсь. Мало того, що це зменшить дійсно ті потері, якщо воно щось буде, а воно дуже зараз реальна загроза це може бути. Тому що ми, хочу вам заявити, від Білорусі знаходиться досить близько. Я хочу сказати, чому у нас немає інформації про те, де знаходиться бомбовозчик, який тільки тут знає, що воно знаходиться. Чому, ну давайте я договорю. Чому у нас немає у людей інформації, от ми, я вчора пішов, простий садочок, номер 40, де знаходиться мій син, і спитав виховательку, ви проводили якісь навчання, якщо буде сирена, куди тим дітям вихователям іти, як кіно показують, ми можемо їм щось, вони сказали, да, вони проводили навчання 2 роки назад, що сирник горить, це погано, це небезпечно, це все навчання. Є документ, в якому написано секретно, є розпис військових частин, об'єктів особової охорони, є розпис кількості озброєння і так далі. Це є територіальна оборона. Ви розумієте, що ми говоримо про наших дітей, і те, що мені покажуть, це неправда. Тоді, будь ласка, до міністра оборони. Та ми тут моє місто. Це моє місто. Ні, подивіться, це неправда. Я знаю, як це все робиться. Вчора було проведено от навчання, там, як самооборона виїжджає в місті з правоохоронними органами патрулі. Та це фікція. Ми і так їздимо до цього, і Автомайдан їздить. Показали на телебаченні, відчитали. Але насправді, живіть, нічого не змінилося в обороноздатності. Чому ми не звертаємося? Чому ви не звертаєтесь на заводи і не кажете, виділяйте по 2 чоловіки, щоб патрулі? Хто сказав, що я не звертаюся? Бо вони не ходять. Хто вам сказав, що я не звертаюся? Де ті люди? Хто вам сказав? Завтра в місті, от завтра в місті, якщо буде після льот, спрацює та система, якщо вона працює. Хоча ми про це не знаємо. Не треба робити з цього піар-акції. А який піар? Це життя моїх дітей. Ви в мозі можна сховатися, в мене нема де сховатися. Шановні колеги. Ніхто не перевіряє. У нас ходить куча диверсантів, сепаратистів. Їх хтось перевіряє, чому до мене приходять люди, які були причинні до ЛНР. Ми на цьому закінчимо нашу розмову. Я вам ще раз повторюю. В моєму кабінеті не треба устроювати сьогодні шоу. Та нема ми шоу. Борис Климович, не треба цього робити. Тут прийшли люди, які працюють, а не якщо ви хочете узнати про переселенців, вам через півгодини дадуть всю інформацію. Не треба мені розказувати. Я вам дам інформацію, яку я буду. Нас переслали з МНС на Должко Тетяну. Нас переслали з департаменту соцполітики на Должко Тетяну. Де реєструватись? Должко Тетяни. Перепрошую, я що, державний орган? Чому не виконують державні органи цих питань? Чому до сих пір ніхто не перевіряє переселенців? Сепаратист він чи не сепаратист? Снайпер від ЛНР? Чому я вичисляю снайперів ЛНР? А я вам мене, хочу ще раз сказати, скажіть. Хочете знати систему роботи з переселенцями, піднімайтеся на четвертий поверх. Я вам зараз це покажу. Кого? Чому до мене приходять снайпери, ДНР і сепаратисти? Чому? Чому їх вже на вокзалі не ловить МНС, а вони приходять до мене? МНС? Ви розумієте, я свою сім'ю. Та будь-хто! Той, хто зобов'язаний. Чому в нас органи, які це мають робити, цього ж? Гаразд, приклад. Це шоу. Це не шоу, я приклад. Вибачте. Наша робота сім'ова. Зачекайте. Перепрошую. Ні, перепрошую. Пункт прийому у нас є. Дівчата, ми закінчили розмову. Це дякую пресу, прошу ви. Це не шоу. Звільнити кабінет. Якщо ви хочете зі мною поговорити, без преси один на один. Це преса закінчила розмову.